Одно из таких удивительных мест на планете, это есть на Украине удивительный город Хмельницкий, в котором живут удивительные люди, вот, и удивительный музей фотографий, которого я больше на Украине не знаю. Поэтому я с радостью второй раз уже принял приглашение моего друга Константина Жданова и с радостью приехал в этот замечательный город. Місто над Бугом тепло зустріло мандрівника і митця. До речі, із Хмельницьким Миколу пов'язує родинне коріння. На відкриття «Океану любові» завітали місцеві фотохудожники, представники творчої інтелігенції. Чому океан? Ну, я вважаю совершенно неправильним, що нашу планету удивительную кто-то назвал землею. Потому что 70% поверхности – это мировой океан. Намного было бы правильнее нашу планету назвать Океанія. Микола Заварика знімав свої дивовижні марини в Червоному морі, в Індійському океані, на Мальдівах, в Індонезії, Малайзії, Папуа-Новій Гвинеї. Чудова виставка. Чудова. Чому? Тому що ти правильно сказав фотограф, що це космос підводний, під водою. І таке враження, що це ми цього не бачимо. Але він це все засняв, все для нас зберіг, і зараз буцімто ми там вже були. Автор представляє іноді і фантастичні роботи, тобто які неможливо зрозуміти, що це, але це дуже гарно, це гарний колорит, гарні форми, і воно приваблює. Або справжній світ от риб, наприклад, тих самих, яких ми теж бачимо нечасто, на жаль. Творчості Миколи Заварики притаманна філософська глибина, кажуть його колеги. За спостереженнями митця, підводний світ – це справжній світ Божий, що вражає своєю красою і багатством любові. Дуже цікаво авторський погляд, тому що він, по-перше, дає гарні назви, які заставляють задуматись, причому вони прив'язані до нас, до людей, а не до того світу. А ще він використовує, наприклад, пісні Бориса Гребенщикова. Ми всі знаємо, що це філософія, и она заставляет також думать. Когда-то мудрый сказал, что красота спасет мир. На сегодняшний день одной красоты, чтобы спасти мир, недостаточно. Только любовь на сегодняшний день спасет мир. Поєднати красу і любов у своїх думках і вчинках, мабуть, справді найактуальніше завдання для сучасного людства. Тільки треба розуміти, про що йдеться. Фотографічна маринистика Миколи Заварики принаймні порушує цю проблему.